Так, ну що, далі будемо говорити про те, що зараз відбувається в суспільстві, тому що зрозуміло, що суспільство реагує на все те, що зараз у нас на фронті, чим люди живуть, чим ми всі переймаємось, про що говоримо і, зокрема, в прямому ефірі. Суперечки, як це там називають в соцмережах, розумієте, на букву С, не буду це казати в ефірі. Останнім часом це все більше набирає обертів. Агресія може накопичуватись, пов'язана вона з тими проблемами, які зараз є в нашому житті. Хтось вміє на це спокійно, конструктивно реагувати, якось стримувати свої емоції, хтось ні. Соцмережі – це такий віртуальний анонімний простір, де люди можуть цю агресію скидати взагалі. Останнім часом взагалі помічали, що це найчастіше робиться з тих акаунтів, де немає і фотографій. Нам ось достатньо пише таких хейтерів, як їх називають. Ну, ображаєш іншу людину, і тобі стає легше. Тим більше, якщо людину з телевізора, так взагалі як приємно. Є люди, які навіть створюють фейкові сторінки, аби писати погані коментарі блогерам, медійникам, своїм знайомим, якимось відомим людям і так далі. Проте, чому так зараз... Чому зараз таке, знаєте, як би це сказати, наелектризоване суспільство? І як реагувати на такі коментарі, зокрема, і в соцмережах? Поговоримо з психологинею, координаторкою психологів Західного регіону благодійного фонду «Право на захист». Ольга Золотар з нами на зв'язку. Пані Ольго, доброго дня. Добрий день, вітаю. Перед тим, як ми з вами поговоримо, що там відбувається у нас в соцмережах, а там багато всього яскравого, давайте от коротко, взагалі, наскільки... Після таких катастроф, як те, що, зокрема, сталося на Каховській ГЕС, я читала психологів-експертів, що потім це поширюється, набуває більших масштабів в суспільстві і навіть стає більше там ДТП, стає більше якихось сварок, бійок і так далі. Чому це таке, чому це так відбувається? Звичайно, не можемо сказати відразу про цей випадок, але можемо судити на основі попередніх досліджень. Є таке явище, як відреагування. І тоді, коли в суспільстві зростає рівень напруги, а зараз він дуже сильно зростає, і зростає відповідно рівень агресії, тому що кудись нам треба виплеснути цю всю агресію. Виплеснути її за призначенням, тобто фактично нашого справжнього ворога, мають можливість тільки військові, і то не всі, а ті, які безпосередньо участь у бойових діях беруть. Натомість вся інша частина суспільства з цим всім живе, і воно накопичується. І відповідно також, чому не відразу, тому що спочатку є стан шоку, спочатку є стан включеності, але потім, коли ми розморожуємося, відтаємо і починає, власне, накривати ця хвиля злості, агресії, а її кудись би й треба діти. І цю, власне, хвилю розрядити найлегше в анонімних просторах. І тут ви абсолютно гарно сказали в підводці до мого коментаря про те, що соцмережі – це дуже гарний простір, де можна заховатися. Ну, бо те, що ви скажете в обличчя людині, це не так просто. Це складніше, особливо, якщо ця людина шанована, вона має якийсь авторитет. Натомість безвико, безіменно зливати свої негатив в мережі – це просто і дуже легко. А що це у нас за феномен такий в соцмережі, знаєте, де люди так собі дозволяють розрядитися? При тому, що навіть знайомі, колеги, які в обличчя так не можуть сказати одне одному, а в соцмережах, там, в коментарях, ну, або навіть якісь невідомі люди приходять, і, знаєте, у кожного ж свій бекграунд і своє бачення взагалі, про що йде мова. Ти, може, геть і не те писав, а тебе починають звинувачувати, або якась пасивна агресія така відбувається. Ну, немає загальної відповіді на ваше питання, тому що тут я би розрізнила три, може, таких категорії випадків. По-перше, якщо ми говоримо про анонімні такі коментарі, дуже часто це люди, які на цьому бізнес роблять, тобто це також вид професійної діяльності, хейтити за гроші. Відповідно, це можливість заробляти гроші, да? Тролити, хейтити, там, можна називати це по-різному. Це не наукові терміни, це такі, скажімо, в обігу ми їх використовуємо. Але перейдемо до таких, власне, які все ж таки, якщо повіримо, що за цим стоять люди, які щось реалізують, якусь свою потребу. Буває таке, що коли людина сама не спроможна зробити, не спроможна сама щось
реалізувати якусь помічну компанію чи щось, долучитися до іншого можна як позитивним, так і негативним способом. Коли я хейчу, я долучаюсь. Я ніби знаю краще, як зробити. Я ніби... Я теж там був, да? Так якось. Я теж там, не знаю, рятував когось, або я щось намагався зробити. Крім того, це якось зменшує рівень такої власної неспроможності. Коли я покритикував, вже в мене здалося, що я ніби щось теж десь там долучився, вклався. Але є ще також інша категорія, яку теж не слід забувати. Вона була в усі часи. Дуже вона активізувалася під час пандемії, під час ізоляції. Це люди з певними відхиленнями психічними, як би там не було, але їм в соцмережах буває досить таки затишно і притульно. Вони можуть собі розряджати всі свої емоції, бо в них є така потреба. Але крім цього є ще категорія здорових людей. І ці люди також, як ви сказали, можуть почути не те, що ви писали. Ми ж читаємо, ми і слухаємо так, що ми слухаємо з свого бекграунду, да, свого досвіду. Я знаю, я якось реагую на певні явища, я якийсь зміст вкладаю в певні слова. І коли я їх чую, то я не чую те, що сказали ви, а я чую те, що я про це думаю. Так. А коли ми читаємо, то цього ще менше вашого, тому що все ж таки в цьому випадку інформація доходить, ну, короткою фразою, та часом якоюсь картинкою, і вона забарвлена певним меседжем, але ми інтерпретуємо цей меседж так, як нам хочеться. В умовах, коли напруга висока, агресія висока, все сприймається ж таки. Якби легше сприйняти це. Пані Оля, наші журналісти поспілкувалися з киянами, дізнались, чи писали вони коли-небудь такі негативні коментарі, такі хейтерські. Давайте послухаємо киян. У мене немає часу займатися фігньою. Ні, не пишу. І мені не пишуть. Не веду соціальних сторінок. Ні, мені ніколи не писали, я ніколи не писала, не вважаю це за потрібним. Так, у людей є своя думка, але не вважаю, що треба ображати цим людей, ну, це недоречно. Є просто різні люди, і може людину це дуже образити, тому я вважаю, що це прям... Ну, це не треба робити. Там ні, я не вмію. Воно мені показали так, позвонить дзвінки там. Ага, щось, дорожку подивиться. Ні, там я не навчилась іще. Так писали, але я не писав. І що вам сказати? А вам щось писали прямо таке, щось огидне? Саме так. А як ви реагували, що писали? Ну, адекватно. Ну, яка різниця, що писали, я не буду казати, але адекватно реагував. Ну, кому щось може не подобатися, це їхні, як вам сказати, це їхні висловлювання. Це вони просто вам завідують. Треба просто не звертати увагу, бути впевненими в собі, щоб нічого не змінювало думку про себе. А ви таке робили, можливо? Ні. Став анонімно? Ні, не цікаво таке. Я не реагую на це. А вам писали колись витримати? На мене ні, ну було там подружки, я говорю, перелистую його і... Або видали. А що, ти щось дуже погане писали? Здається, непристойне. Коментувала, зараз не коментую, тому що в мене державна робота. Я не хочу, щоб це якось вплинуло на мене, на мою сім'ю. Але я рахую, що це неправильно. Позитивно, будь ласка, а так, як ображають людей, це неправильно. Не пишіть такого, тому що це люди, людина жива, в кожного свій світогляд. Навіть ви, я приймаю інформацію по-своєму. Пані Ольго, а скажіть, будь ласка, коли ось пишуть там з закритих акаунтів, або, наприклад, ну, я дивлюся, нам на Viber теж досить часто пишуть таке враження, що, знаєте, ну, зараз скажу, зараз ще напишуть. Замість того, щоб попрацювати з психологами, просто там зняти або навчитись, як працювати зі своїми емоціями, люди приходять, знаєте, сюди зливають ці емоції. І підписані там просто одним ім'ям. І або взагалі без фотографії, одне ім'я. І людина тут постійно, приберіть ці видочі. Вона так посміхається, не може дивитись на цю посмішку, жахи, все. Не може дивитись. Або взагалі, ой, що це ви там, посковзнулися? Чи що це ви не те щось сказали? І знаєте, з такою агресією, з таким уїдливим оцим всім.
Ну і купа-купа звичайних звинувачень нам ведучим не звикати. Ми вже звикли, знаєте, що тут таке, скільки людей, скільки думок, і кожен же мніть себе стратегом, відябойся сторони. Як треба новини вести, що треба розповідати, кого кликати, і взагалі ви не так робите. У кожного ж там позаду дуже великий журналістський досвід. Не так з посмішкою до цього ставлюсь. Але мені цікаво, що таким чином вони реалізують? Так підвищується самооцінка чи що? Ну, як я вже казала, це є потреба в долучитися до вашої справи, спробувати себе бути журналістом, розказати вам, як треба жити. Часом це в нас українська є така гра народна, ми дуже любимо роздавати поради. Це насправді частина нашого такого способу буття. І якщо ви помічали, в нашому суспільстві поради дають там, навіть їх не просили. А тут же ж, ну як, ви ж самим фактом того, що ви з'явилися в публічному просторі, значить вам точно треба порада. Яким чином людина якби дає собі таку мниму експертність? Ви знаєте, напевно, про диванних експертів багато, які дуже розвинені в нас в країні. І крім цього, дуже важливий пункт – це таке відчуття сопричасності, да, скажу його таким словом, може не дуже популярним. Я там теж був, знаєте, що я був на телебаченні? Ну, до цього долучився, я там був. Це якось так дає можливість. Я крутий? Так, так. Я згадую, знаєте, байку одну, не буду зараз говорити, про те, що хтось маленький на когось великого і вважав себе, вау. Оце, да, знать сильна. Окей, дякую. Пасибі вам за ваш коментар. Психологиня, координаторка психологів Західного регіону благодійного фонду «Право на захист» Ольга Золотар була з нами на зв'язку. Говорили ми про хейтерів.